Мої вітання. Ці потужні дизельні мотоблоки водяного охолодження, вепер 12 кінських сил з електростартером та мотоблок «Заря» за роботою я 12 кінських сил з електростартером. Та саме цей мототрактор володар ланів та полів об'єднує двигун 12 кінських сил від відомого китайського виробника державного китайського заводу, який виробляє двигуни, мотоблоки, міні-трактори та спецтехніку і маркує свої двигуни літерами SH. І саме з таким маркуванням двигуна наші потенційні клієнти і шукали собі мотоблоки, тому що саме такі двигуни в Україні вже рідкість. Майбутній господар саме цього мотоблока буде використовувати його як мотоблок. Ну а майбутній господар цього мотоблока зробить з нього мототрактор. Саме тому він і попросив нас зібрати свій майбутній мотоблок, застосувавши посилену коробку перемикання передач «Заря Про». Саме ця посилена коробка перемикання передач має подовжені та посилені вісі на 49, чавунні диски, ступицю на 5 болтів, колеса ялинка на 14, 10 PR. Ну а зараз, шановні глядачі, я хочу показати вам, як відрізняються коробки перемикання передач саме у цих двох мотоблоків та у мототрактора. Класична коробка перемикання передач на колесах 620x12. Посилена коробка перемикання передач «Заря Про» на колесах 620x14. Та мототракторна коробка перемикання передач на базі мотоблочної на колесах 650x16. До речі, чудова змога порівняти вам колеса на 12, 14 та 16. Ну і звісно, новинка від відомого українського виробника на українському ринку для шанувальників мототракторів. Трьохточкове навісне обладнання для вашого мототрактора або для вашого мотоблока, якого ви збираєтесь переробити в мототрактор. Потужний дизельний мотоблок «Заря 112E» за роботою я з акумулятором українського виробництва 12 вольтів 45 ампер-годин, міцно стоїть на колесах 620x14, гума-ялинка, має дводискове щеплення та три привідних ремені, а також подовжені ручки керування, що полегшать працю, облегшивши навантаження на руки та плечі, а також спину, кого вона хвора. Має величезну вагу завдяки потужній коробці перемикання передач «Заря Про» до 340 кг. Мотоблок «Вепер» має аналогічний двигун SH-195, 12 кінських сил, «Вепер 112E», мотоблок зі стартером та акумулятором 12 вольтів 45 ампер-годин, має вагу близько 300 кг. Має класичну коробку перемикання передач, колеса ялинка 620x12, однодискове щеплення та два привідних ремені, а також теж має подовжені та покращені ручки керування, щоб полегшити вашу працю. Ну а кого цікавить більше технічної інформації про подібну техніку, ви зможете віднайти в моїх попередніх відеооглядах. З допомогою мототрактора «Дикий Вепер» я саджав картоплю та ґрунтофрезою обробляв земельку в селі Барвіновка. З допомогою великого потужного мотоблока «Заря 112E» я копав картоплю, агрегатувавши картоплекопалку транспортерну «Заря». Багато розповідав новачкам, які хочуть придбати подібну техніку. Тож, якщо ви новачок, шукайте ці відеогляди, мої попередні відеогляди, і ви будете знати, чи потрібен вам цей мотоблок, чи не потрібен. Ну а людям, які вже знають більше, ніж я, і дивляться мій канал, обробляючи роками земельку подібними мотоблоками, нічого новенького я не розповім. Лише можу зібрати для вас мотоблока, якого ви забажаєте, агрегатувавши будь-яку коробку перемикання передач, будь-які колеса, поставивши акумулятор на ваше замовлення та замінивши глушник або повітряний фільтр саме на той, який ви забажаєте. Тож, шановні майбутні покупці, які замовили ці мотоблоки, надаю вам невеличкий відеогляд, а якщо вам сподобається, замовляйте. І якщо саме вам, хто ненароком завітав до мою сторінку, потрібен мотоблок,
Також замовляйте та звертайтесь у магазин «Планета Залізяка», що у місті Новоград-Волинський Житомирської області. Дзвоніть за телефоном 097 127 5222 або 063 212 2515 з 10 ранку до 18 вечора. Дякую, що були з нами. З вами був Віталій Бойчук та його друзі. Мотоблоки відомих виробників від українського бренду «Зоря». «Зоря». Якість перевірена часом.